В руках у технічних працівників зазвичай кабелі, материнські плати, процесори та вінчестери. Сьогодні – квіти та грамоти. За сумлінну роботу і високий професіоналізм. Працюю на телеканалі вже більше 10 років. Мені моя робота подобається. Це щоденна робота з технікою. Трохи складно, але техніка оновлюється, ми справляємося зі своєю роботою. Так, за щоденною відповідальною і цікавою роботою збігають роки. Наш колега, режисер монтажу Ігор Камінський, нарахував таких 16. Рік, коли прийшов на телекомпанію, це був особливий рік для мене. Крім того, що я знайшов собі цікаву роботу, від якої отримую задоволення. І в цьому ж році я створив сім'ю, якою горджуся, яку дуже люблю. І сім'я мене підтримує в роботі, в моїй нелегкій роботі, розуміє мене. Вони – невід'ємна частина телебачення, але щодня залишаються за кадром. Хоча сам кадр – це їхніх рук справа. Телеоператори – це режисери і техніки водночас. Приємно, коли роботу оцінюють і відзначають, але більше задоволення отримую від того, коли насправді вдається допомогти людям, які потребують нашої допомоги. Тому я вважаю, що нагороди заслуговують всі працівники телебачення і радіо. Всіх вітаю. Людям, які розуміють слова «секвенція» та «рір-проекція», «люфт», «вінчестер», «діафрагма» та «стедікам», з нагоди професійного свята традиційно потисли руки чиновникам. Обласна рада нагородила 12 працівників місцевих радіо, телебачення і зв'язку. В час, коли світ рухається до глобалізації, коли усе більше і більше місця займають електронні ЗМІ, ви стаєте справді владою, не четвертою владою, як говорять політики, а реальною владою, тому що ваша робота, ваші дії, вони впливають на стан суспільства і забезпечують основні демократичні пріоритети в суспільстві.